ціла процедура із правильною обробкою сала по-нововодолажськи. Таке сало буває тільки у Новій Водолазі. Ну, хтось скаже, і в мене, не спорю. Ну, такого нема. Зараз вам розкажу про горілку. Подивимося, як вона упекла цього кабася. І багато нового є, що розказати, показати, предложити і продати. О! Фу! О! Чоловік, глаза попало. Тікає оттуда. Воно як вітер отсюда хорошо тут розгорілось. Медленно, не спіша. І ось вам та сама коптілка, тільки на солом'яній основі. Кусок сала в нас лежить. Обдатий соломою, і все воно ну отлично, отлично, як димить хорошо, прям вообще іменно, це ж воно цей дим густий, він прямо аж сідає на шкуру сала. Ну а так, ось воно хорошо іменно продимілося, хорошо в'їлося в шкуру, вимиту гарячою водою, тобто пропареною. Так, я думаю, тут під в комках воно дуже хорошо. Так, так. І вітер нам поміг. Ось бачите, почало чуть-чуть горіти зараз своїм їм.
Да, переборщив трошки. І з соломою, ну, лучше переборщить, чим не доборщить. Воно то хуже не буде, просто в пару містах обгоріла шкурка. І отак вимиваємо. Все. Так, друзья, насчет горелки. Значит, вот она моя горелка. Протертый. То грязно. Мне эту горелку подарили. Горелка, у меня есть разные горелки. Есть строительные, ну я имею в виду эти кровельные, здоровые, мощные. Есть обычные, средние, есть маленькие, ну бытовые такие домашние. Я всякими перепробовал. Думав, що кровельна сама лучша. Ну, тобто, з неї очаг здоровий, чмали хорошо, вона сама лучша. Но я ошибався, поки в мене не з'явилася. І по економії, по ефективності, по всьому. Так от, воду виключив. Що виходить? Коротше, як вона в мене з'явилась, горілка, оця. Ця горілка виходить з радіатором. В якому сенсі з радіатором? Об'ясняю. Оце ось баклушка, ось вона там, сантиметра півтора камера. Це радіатор, який нагріває газ. Газ іде яким методом? Ось я вам отак. Ось іде по трубі, ну, понятно, з балона. По трубі переходить в цю трубочку, тут заглушено, переходить в цю. Тут до кипящого режиму доходить, взагалі, до состояння кипятка. І виходить у маленьку, уже сюди і на форсунку. С этой баклуши. И вылетает гореть. Вот так. Оцей наконечник постоянно, оця ось часть постоянно красна. Это сейчас солнце, а как солнца нема, я шмалю, она прямо аж красна, аж такая вишнева. Оця часть. Представьте, что тут с этой маленькой камерой по кругу с газа. Конечно, она горит. И она горить ефективно, очаг здоровий, ну тільки вспіває робити. Обшмалка в мене проїсходить ровно 40 минут. Ось як положив я його, зігнав шкуру і обпалив. Уходить 40 минут до мого состояння, що все кипить, шкварчить, горить. 40 минут. І помить солома, те все, потіліпати язиком, попить кофе ще минут 20. Ітого час ділов від начала до кінця помивки. Так, тут показав. По ефективності, от кажуть, вона як турбіна самоліта. Дивіться, у мене вона як появилася, у мене в балоні було менше половини газа. Я обшмалив двох штук, трошки руку піднабив, як шмалить, ну все поняв. А потім поїхав, заправив, у мене вже був пустий балон, поїхав, заправив 40 літрів. Підійди сюди, покажемо. Ось я записав 40 літрів. Ось, 40 літрів заправив. І виводжу з сарая, ставлю одиничку. Раз, виводжу з сарая одиничка 2, виводжу з сарая одиничка 3, виводжу з сарая одиничка 4, виводжу з сарая 5 одиничка, це сьогоднішня. І ось написано 5 одиничка, 10.04. Сьогодні 10 число. Ітого, раз, два, три, чотири, п'ять штук, ось п'яте лежить, 150 і з маленьким плюсом. Ми з Вікою сьогодні важили. І 40 літрів, п'ята штука. Тобто 5 на 8, 40. Виходить, 8 літрів на одну голову уходить. Раніше в мене уходив на моїх суперкровільних, мощних горілках балон на 2 свині, або як повезе, якщо вони не дуже здорові, 3. А зараз уходить 40 літрів, а балон то 50-літровий, ну 40 уходить. Тобто
на 5 штук, 8 літрів на одну штуку. І то 40 літрів я заправляю, як був пустий. І я оце зараз дивлюсь, мені треба на завтра чи ні. Ну хто я знаю, ну там ну, не багато, може ну, на ощущення. Ну, літрів, може, 5, отак десь. Ні, я заправлю, не буду ризикувати, бо вдруг не хватить ще. Ну, коротше, я розумію, що. Що із 48 літрів мені хватає на одну голову. Навіть, скажімо, якщо взяти той учет, що там залишився, можна його ще допалити пів, там свинка палить слідуючий, ну, отак. Це робили під заказ. Я її не купляв. Довольний ли я нею? Дуже довольний. Ефективна, дуже ефективна. В неї очах, як палиш, очах. Здоровий. Так, чуть-чуть вводиш, уся туша печеться. Тільки ж, ну, не перепалить. Поначалу дуже опасно. Бук-бук, не встигав реагувати, розтірювався. Дуже ефективна. Зараз, звісно, ну, привик. Для мене, я, тим більше, так буває, убираю об'єми, от як зараз, кожен день. Кожен день ріжем і не нарадуюсь. І вже і Віки, вона так понравилась. Віка каже, оце горілка. Так що отак, от така. І з радіатором. Це професіонально.